У цій сцені НКВД-сти нападають на повстанців. Загін НКВС виходить з лісу з заручницями та білим прапором. Один з акторів – Ігор П'ятак з Луцька. Каже, свою зброю він зібрав сам. На це пішло півтора року. Це автомат ППШ радянський. Зібрав з запчастин. Трошки щось копане, трошки щось докуплялося. Це перші, то десь приблизно 40. В першому році він вийшов на озброєння, коли вже німець стояв під Москвою. Ну, може, 42-го року. Це трошки ранніший варіант. А це окоп з упівцями, на яких наступають НКВД-сти. Згідно зі сценарієм, вони починають відстрілюватися, коли розуміють, що червоні загони прийшли не здаватися. З акторами працює режисерка та сценаристка з Києва Наталія Галушко. Каже, це її перший фільм. Вона розповіла про бій, який вони знімають. 22 молодих хлопців, упівців, йшли у Карпати і зупинилися між двома селами у окопі почекати іншу групу. Але на них напали НКВД-сти. Їх було 700 людей. Продюсер Михайло Ухман каже, фільм знімають за мотивами розповідей очевидців цих подій та їхніх родичів. Під час зйомок одна з упівок розповіла, що цей бій відбувся в 1944 році в Юстинівці на Підгаєтчині. Одна із головних героїнь – це пані Ярослава, їй вже більше 90 років, майже вже 100 років. Вона жителька села Юстинівки Підгаєцького району Тернопільської області. Саме вона забирала одного із поранених, який залишився живий, воїн УПА. Одну з головних ролей виконує тернопільська актриса Світлана Матвіїшин. Каже, вона грає Мар'яну, подругу упівки Ярослави. За сценарієм вони рятують єдиного упівця, який вижив після бою. Починаються постріли, і ми не знаємо, де, що, як, маємо відіграти якраз цей страх. Але найбільше нам, що сподобалося, що якраз це про людей, які живуть. Це справжні герої України, і цьому полягала суть, мабуть, передати їхнє відношення, їхні емоції, і це було важко. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.